Вітаю вас, друзі! В ефірі проект «Вечір п'ятниці» на Першому міському. І тема сьогодні досить цікава, адже останнім часом в нашому місті, не лише в нашому місті, а й по всьому світу, скасовано дуже багато заходів або їх перенесено у закритий якийсь формат. Тож, за ініціативи Першого міського було проведено у Кривому Розі такий собі закритий показ вишиванок. І не лише вишиванок, а взагалі творчого одягу, давайте назвемо це так. Але все ж таки ця подія не відбулася б, якщо б не було небайдужих до цього виду мистецтва людей. Тож сьогодні ми спілкуємося з ними. З нами в студії Посадська Лариса, адміністратор студії дизайну одягу «Форма», що спеціалізується на пошиві та професійній вишивці. Ну і Карі Шу, директорка і викладач модельної агенції «Карі Моделс». Вітаю вас. Привіт. Карі, ну вибачте, будь ласка, я не назвав всі ваші регалії у цьому відношенні, тому що ви фешн-фотограф і викладач у своїй студії, тож ми торкнемося і цього вашого ремесла, і взагалі, як це все можна сумістити. А по-перше, хочу, Лариса, з вами трошки поспілкуватися, тому що наша ініціатива першою дісталася вас, і до вас представники нашого каналу звернулися з цією ідеєю. Яка була реакція вашого ательє, вашої студії дизайну, і як ви все ж таки вирішили також прийняти в цьому участь? Так, да, був дзвінок з першого телеканалу. Провести закрытый показ моды. Мы с удовольствием откликнулись на него. Задача поставлена, нужно ее выполнить. Платье у нас есть, вышиванки есть, но нужно их одеть на кого-то. Мы обратились к Каре Моделс, к Кариночке, чтобы она предоставила своих прекрасных моделей, чтобы мы продемонстрировали наши платья. Ну и показали всем, что мы умеем и как мы это можем. Так, добре. Зі скількох платьев та вишиванок складалася та колекція, яку показували дівчата від Колекція була более до 30 платьев. Были платья длинные, короткие туники. Ну так, поставлена была задача, мы выбрали самое лучшее, что у нас было. Они были все разных цветов, разная вышивка была, и фасоны тоже были все разные. Поэтому одеть девочек в разные вещи была наша задача первостепенная, чтобы это было интересно и красиво смотреть. Добре, Карі, до вас звернулася Лариса, подзвонила вам. Сказала, нам потрібні моделі. Далі ваш хронометраж дій, скажімо так, хронологія. У мене це все виглядає так. Окей. Коли, во скільки чоловік, який рост, які там дані, якщо є якісь предпочтення, волосся, цвіт глаз. Когда, куда, во сколько, напишите мне всю необходимую информацию, я все сделаю. После чего я... У меня все очень быстро, всегда все очень четко. Мне просто сбрасывается, сколько чего, кому нужно. Я рассылаю по всем своим чатам, это порядка 250 человек у нас в базе. Делаю рассылку, нужны там девушки и ребята, такой-то рост, такой-то возраст, такие-то данные, например. Тогда-то, тогда-то, примерка будет тогда-то, тогда-то. Все, и как бы мне отвечают. Говорю, окей, все те, кто ответили, стоп на этом моменте, потому что набрано количество, я это все считаю. Приходите тогда-то, тогда-то, в таком-то видео вам нужно сделать такие укладки, вам нужно сделать такой визаж, будьте готовы к тому, что будем работать. Все, то есть для меня это на самом деле вот вообще максимально быстро решаемая задача, потому что их очень много и практически, ну не каждый день, но очень часто мы принимаем участие в разных подобных или, например, похожих на этот мероприятиях, и поэтому это мы очень быстро решаем. Скільки від вашої агенції було представників, які прийняли безпосередню участь? Ну, звичайно, було набрано 30, в итоге було 28 чоловік. У некоторых були определенные обстоятельства, скажем так. То есть только сколько нужно было, столько и принимало участие и ребята, и был даже преподаватель наш, потому что мальчиков у нас мало, в основном девочки у нас занимаются. Ну, это нормально для модельного бизнеса.
Так, ми спілкувалися якийсь час тому із представниками саме вашої агенції. Вони розповідали нам про всі нелегкі будні в модельному бізнесі. Тож і зі сторони викладачів, і зі сторони моделей ми трошки з цим знайомі, але все ж таки, я думаю, тему моделінгу ми продовжимо ще не один раз в нашому ефірі. Повертаємося до самого одягу. Так. Ларисо, розкажіть мені, будь ласка, чим ще займається ваша студія і чи етнічні мотиви – це лише один напрям, який ви для себе вивчаєте і обрали для реалізації? Ми займаємося не тільки вишиванками. Наша студія називалась «Еко-етномода». Ну, ви знаєте, після 2014 року це дуже актуальна стала лінія. Вишиванки ми шьемо з 2012 року. Ми не підв'язалися к этой даті, просто влились в неї. То вам це все ще й на руку, тому що ви до цього займалися цим напрямом? Ну, да, да. Они как бы пошли, они стали актуальны, они стали модны во всем мире. У нас было очень много заказов иностранных, мы шили на экспорт очень много, они были востребованы. Ну, иностранцам очень нравится наша одежда, я имею в виду не наша, а украинская одежда, украинская вышивка, украинская этника. Поэтому мы были в своем русле, но мы не только шьем вышиванки, у нас и индивидуальные заказы. Мы шьем сложные вещи, которые сложные по дизайну, по тканям, по специфике своей, по обработке. Мы не боимся сложностей, у нас это получается. Ну, мы этим довольны и дарим людям радость так же сама, как и себе приносим. Ви як адміністратор, так, напевне, зіштовхувалися досить часто із примхливими клієнтами якимись. Як працювати вам, як людині, яка ось є ретранслятором думки клієнта та дизайнера безпосередньо, як їх от такий симбіоз з них зробити, щоб все вийшло для всіх позитивно? Ви знаєте, мені дуже подобається працювати з людьми. У нас хороші люди в місті живуть, добрі, відзивчиві. Все мы разные, все мы бываем и с настроением приходим, не с тем, ну, для общения не очень позитивным. Но мы стараемся. Наверное, сама атмосфера вот нашей студии у нас достаточно красиво и комфортно. Люди приходят, им как-то, они всегда говорят, у вас так красиво, нам так нравится, у вас так все. Вот, и начинают, знаете, по студии пошли, трогают, там смотрят как-то, и у них настроение поднимается. Ну, человек поднял настроение, мы работаем с ним. Все можно исправить. Все можно, допустим, не нравится, пожалуйста, давайте так. Любой ваш каприз, пожалуйста. Мы только рады вам помочь. Так что никаких проблем. Добре, розумію. Так, Карі, почув, що досить часто ви зараз на якихось заходах присутні. Можна побачити представників вашої агенції. Наскільки з цим карантином і всією ситуацією навколо пандемії вас побільшало або поменшало роботи, тому що хочеться дізнатися, чи всі сегменти дійсно так згорнулися? Ну, у нас есть международное отделение, и, конечно же, сейчас мы не работаем на Америку, на Европу, на Азию, как работали ранее, потому что, ну, понятно почему. Вот, поэтому, если говорить про модельное агентство, то, конечно же, мы сейчас стоим, но работы меньше не стало. Ну, на период карантина, да, лично у меня нет, но вообще, да, в модельном агентстве стало чуть меньше работы. Ну, как раз я сделала все ретуши фотографий девочкам для портфолио, потому что мы делаем девчонкам портфолио, и девчонкам им ребятам для зарубежной работы, поэтому все равно я сидела, я как раз все свои хвосты подтянула, все сделала фотографии для того, чтобы подготовиться, и после карантина они могли уже с новыми портфолио лететь и работать. Если говорить о лете, то вопросы карантина мы решаем довольно-таки легко, ну, например, там, если это лагерь, то это в основном все на открытом воздухе, обязательно проверка температуры, я даже снимала это, обязательно в Инстаграм выложила о том, что вот мы всем проверяем температуру бесконтактным градусником. То есть мы максимально подходим к этому вопросу ответственно, если где-то нужны маски, мы используем маски, если, например, закрытое помещение. Но в основном сейчас лето, и благодаря этому мы можем делать мероприятия на открытом воздухе. Это касается и съемок, это касается
касается. И вот, например, 23 числа у нас будет французская ривьера, это тоже на открытом воздухе. Поэтому хорошо, что сейчас позволяет погода и лето. Но это, знаете, я, работая в своем же модельном агентстве, я в нем же работаю, понимаю, что это постоянный поезд, который мчится. Нас ничто не остановит, никакой карантин. Мы что-то сделаем, мы что-то придумаем максимально безопасно, но мы будем работать, потому что иначе мы просто не умеем. Ну, це дуже круто, така відданість справі і все ж таки віра у світле майбутнє поза межею будь-яких критичних ситуацій. Добре, давайте повернемося до одягу. Я знаю, що наші режисери підготували якісь приклади робіт. Зараз попросимо їх показати, тому що хочеться вже з вами, Ларисо, трошки поспілкуватися з цього приводу. Ось такий у нас є легкий показ. На свадебные церемонии и на такие, как свадебные церемонии, венчание, забыла слово, венчание, да. Да, вот кто-то хочет в этно-стиле, и оно, знаете, оно шикарно смотрится. Слухайте, ну те, що я побачив щойно на екрані, хоч і без якогось музичного там беку, де можна було б його підлаштувати, ми все ж таки нашим глядачам це покажемо протягом вихідних, я думаю, як це дійсно проходило, і трошки це все буде виглядати трошки актуальніше. Та все ж, ці дівчата, хотілося спитати мені відразу віковий ценз. Кого зараз ми бачили на екрані? Нічого страшного, так? Виділи ви людей, дітей, підростків от 12, там, в основному 13, я б навіть сказала, лет, і там где-то до 20. Ну, основна група людей була 15-17 лет, от так. Так, добре. А скажіть, я побачив там хлопця, який був також одягнутий досить класично, мені здалося, та все ж таки це також трошки етно там було. Наскільки популярний чоловічий напрям у цьому стилі? Популярно приходять на мужчин, заказують, приїжджають, навіть вот хтось гості за границі приходять і заказують. У мене з Ізраїля був мужчина, в Америку очень много у мене. Ми отсилаємо і приїжджають. В Ирландию отсылали вещи. Знаете, большой по миру я могу сказать, что мы много отсылали, и поэтому есть чем похвастаться. Ну, прямо зараз досить цікаво дізнаватися про ці факти від вас, тому що Карі говорить про те, що у нас по всьому світу наші і дівчата, і хлопці мандрують і працюють в якості моделей. Ви розповідаєте зараз, що до різних куточків планети дістається одяг з Кривого Рогу, з українським відтінком і бекграундом, тим, що в нас в крові, але ж воно здається, що воно таке рідне, і здається, що воно окрім нас нікому не потрібне. А коли спілкуєшся з такими людьми, як ви, то розумієш, що все ж таки криворіжці завжди можуть десь побачити щось своє, ну, в будь-якому куточку цієї планети. Добре, ну, давайте, мабуть, вже будемо завершувати нашу ефірну частину. Я думаю, що весь проєкт, який ви допомогли нам зробити разом із вашою агенцією,
ми побачимо вже вихідними. Ще раз хочу, друзі, відрекомендувати людей, які допомагали першому міському це все втілити. З нами сьогодні спілкувалися адміністратор студії дизайну одягу «Форма», що спеціалізується на пошиві та професійній вишивці, Посадська Лариса, та Карі Шу, директорка і викладач модельної агенції «Карі Моделс», модельний скаут також і фешн-фотограф. Дякую вам за увагу. Ви дивилися проект «Вечір п'ятниці».